права, ну приймати на себе повноваження і приймати рішення за раду правова комісія, немає, вона не Верховна Рада. То на будущее, будь ласка, права комісія може не сказати, да, дійсно, вопросу нема, що согласні. Я згодна з вами. Ну, ви знаєте, що і голови постійних комісій знають, що план роботи ми контролювали, все виконували, всі питання виносили на розгляд сесії. Є у вас інформація в повному обсязі про кількість проведених комісій, про кількість сесій. У нас відбулося, ну якщо відбудеться 20 грудня сесія, 13-та буде, з них дві позачергових сесії відбулося у нас, 376 рішень було прийнято без врахування цих, які будуть на інтер. Чому у вас в дужечках поставлена кількість там різна у звіті? Тому що ми не знаємо, чи буде прийнято рішення на сесії, на останній, чи не буде. Тому останнім питанням ми ставимо виконання плану роботи, щоб ви може конкретно конкретизувати всі ці цифри і щоб ви мали об'єктивну інформацію. Які питання до мене? На сесії подадаємо. На сесії. Дуже зарешті. Ні, це ми шути. У мене тільки побажання, щоб далі ось всі нюанси. Просто у нас дуже часто права комісія, багато на себе вона бере повноваження по відношенню до іншого. Подивіться, повноваження їхні трошки ж. Ну, є регламент, є закон, є регламент по нашій міській раді, а є повноваження комісії, в тому числі правової. Дякую. Валентина Семеновна, питання від вашої комісії по плану роботи немає. Ні, це на буде. А це ми затверджуємо звіт і зразу плануємо наступний. Чи це наступний інше буде питання? Ні, план же роботи ось, у вас же на. Ми плануємо на 19-й, так? У мене тоді буде. Ви внесли те, що я просив пропозицію? Ми загальну інформацію внесли. А при проєкт рішення внесли чи ні? При розгляді питання будемо кожен заступник буде звітувати на сесії. Ні, підійдіть. У мене була пропозиція. І в минулому році в цьому ви внесли його в проєкт рішення виконавчого комітету. Є там звіт заступників керуючих справ? Загальний звіт про виконання рішень міської ради. Звіт заступників керуючого справ. Де вона? Кажіть. Немає. В першому кварталі. Ні, загальна інформація про виконання рішення. Як може бути проєкт рішення чіткий? Звіт заступника Мартем'янова Сергія Володимировича. От кільним пунктом. Ну хай, підождіть, це моя пропозиція. Я хочу, в минулому році Алексєєв дуже упирався, не хотів, щоб кожен заступників окремо звітував. Він каже, давай, хай всі місті, хай всі разом будуть. Ну як, по черзі, типу, щоб не було, що Бондаренко окремо звітує, а Мартем'янов окремо, хай вони місті, тому чому? Що, ну, вона може, Сергій Володимирович, більше може щось сказати, що, ну, якось отак, я думаю, більше, я розумію. І ми, була пропозиція, прийняли все, щоб було прописано звіт керуючого і заступників, так. Давайте це входить в практику, окремо, окремо? Звісно, окремо. Ще лучше, давайте окремо, так. Просто міський голод я дуже був проти. Ми ж звітували в цьому році. Я по закону звітую кожного року про виконання. До вас питань взагалі немає. Не до вас. До вас не спрашую. Спрашую конкретно секретаря і заступника. От по ньому. Воно є заступники міського голови. Секретарі керуючі. Немає там, тільки загальна... Ну, Валентина, ну по-чесно, ви сказали, що треба формально написати до вас заяву. Я приїхав вже в кінець робочого дня, ви мені дали заяву, я її написав. Можете рік спів до п'яти? Та до п'яти спів. Ну чого ви? Ну чого ви внесли? Ви казали, не внесли. Ну я ж не давав вам писали, Альона Числана, я ж де вам залишав, кому? Ну чого ви не внесли? Тож я й думаю, що... Ні, ну пойміть, от чесно, за цього мені хочеться визвати заступника, щоб він вийшов і доповів, позадавати йому вопроси, це по преміям, по всьому, які в нього заслуги, що вони зробили, по кожному, по заступнику, по керуючому. Ми ж прошлому году навіть питання особо не задавали, у нас пройшло формально. Ну, должно бути, якщо звітують, звіт був, ну як, ну ми його взяли до відома і все, ну ніхто ж на трибуну не виходить, ми нікого не звітували. Я виходила, і Сергій Володимирович. Може до назад прийшли, ну вопросу у мене є. Були питання, пропозиції, зауваження. Може, я до нього виходимо, може, нове, я не помню. Ми там нормально поспрашуємо. Тоді в нас буде пропозиція бюджету. Сергій Володимирович, а не минуло.
Ну, не знаю, ну, окремо. Ні, я розумію, ми зараз дивимося, яка ситуація. У нас профільна яка? Правова комісія? У нас профільна правова комісія, тобто. Ну, неправильно воно. В якому на документі прописати, щоб ви, що вам необхідно, що ви вже далі, якщо будете секретарем міської ради подальше, на 5, на 10 років, щоб ви ще й далі ну, включали. Це не підмовлю. Та я причому. Щоб, ну, щоб ви далі, щоб ви не ждали формально, ви не подали, ви не ти. Ну, должен заступники керуючі звітувати. Ну, хочуть вони, не хочуть, ну, должен вони звітувати. Перед радою, перед всією громадськістю. Міський голова взагалі ж звітує, у них окремо звіт який. А заступники должны сказать, а ось, у мене посадові обов'язки, ось, ми це зробили, це не вийшло, тупо постараємо. До них, в принципі, немає ніяких таких, щоб ну, у якогось там була якась там конфронтація. Все нормально, просто должно воно бути. Воно було на позаминулому, в прошлому році було, і на це должно було бути попасти, але воно не попало. У мене буде пропозиція цей проєкт рішення відправити на доопрацювання, щоб нам вже подали з урахуванням тих пропозицій, які я подавав на бюджетну комісію на сесію. Ні, ну так ви ж можете на сесії вони зробити. Правильно, правильно. Просто я вам поясню, в чому суть. Якщо ми зараз приймаємо за основу, тоді Олексій буде казати, ось рішення сесії, 18 чоловік нажало, всі похлопали, ідіоти депутати, подавай на депутат, подавай, воно пройшло. А коли ми зараз за основу не приймемо? Іван Євгенович, от ви вибачте мені, будь ласка, ну 24 жовтня. Особисто я проконтролювала і надіслала вам усі пропозиції на електронку. Було? Було, я не спорю, це вже не зіляка. Було 100%. Ви прийшли до мене вже коли ви повністю сформований план. Уже він висів на сайті везде. На сайті план висів? По-моєму, попереднє рішення про звіт заступників, ну те, що було прийнято, коли ми звітували, приймалось вже на сесії. Плюс чиїсь пропозиції, і депутати підтримали майже одноголосно. Я розумію, я скажу просто, я скажу, що Бондаренко. Да, ну і всі депутати. З якою Бондаренко? Моя була пропозиція. Ні, Сергій Іванович. Сергій Іванович. Він був останній, і всі депутати підтримали. Да, ну, я ще сміялася і сказала йому, уже в тебе з'явились помічники. А він мені каже, Рома, що там за нього? Так він же ж босс. Тут навіть, по-моєму, не обсуждається, з голоса не сте пропозиції на сесії потрібно. У мене другий вопрос, зачем нам кожен раз з голоса вносити? Де ми дожні? Ви дожні в регламенті. Не треба вовремя. А що вам мішає формувати? Тягнеться сесія. Ну зачем? Ну от ви ж формуєте, ви ж бачите, що в минулому році було побажання депутатів щодо звіту. Чи ви думаєте, що в цьому році сказати, те треба звітувати? Де, в якому документі ми повинні прописати, щоб заступники, керуючі і всі інші звітували? В якому документі? В регламенті міської ради? Нам треба статут міста поміняти, прописати. Де? Ну, а де нам треба прописати? Щоб ми не ловили на тому, що в масу, так, я не спів подати. Ну я, от я своє, я не оправдуюся. Я розумів, якщо вони звітували в прошлому году, рада це підтримала, то і в цьому году дуже звітувати. А по факту ви його не можете. Тому що не було звернення масла, а всім, якби, в принципі, там хто звітує, хто звітує, все одно вийшло. А може тому, що всі депутати і розуміли, що в прошлому буду звітувати, лише чим в цьому будуть звітувати. Я собі так розумів. Ну для того, Роман Ігорович, для того ж ми вам і надіслали інформацію в жовтні місяці, давайте. Ні, а ви, Валентина Івановна, Віктор Михайлович, Сліщенко, ніхто не дав пропозиції, правильно? Всі питання, які дав Віктор Михайлович, всі включені. Особисто, ну от. Він більш, ну як, я ж не спорю, в нього більше досвіду у Михайловича, має трошки менше досвіду. Я за те говорю, що нам потрібен якийсь документ, щоб ви і далі, щоб ви на наступний рік не ждали, поки, аби ви мені дали інформацію, сказали, що шановні депутати, я ось отак планую виставляти, кого які будуть зауваження чи заперечення, що ви хочете додати, я додав. Чуєте, ви Ігор Васильович. Це депутати, які контролюють усі рішення, абсолютно проєкти. Абсолютно ні. Вообще, коли є свободна минутка, да, зайшов глянувся. 10 минут. Роман Євгенович, та ви, як тільки це, ви ж дзвоните і кажете, а що там, отам, отам, отам. Невже ли ви не бачите? Ні, якщо я на сайт не можу зайти, я дзвоню, спрашиваю, чому я на сайт не можу зайти? Своєчасно був розміщений, своєчасно. Чи на початку листопада висіло? Ну ми звіт приймаємо. Валентина, в мене вопрос, давайте будемо розбиратися, що було зроблено. Хто не дає вам вносити пропозиції? Ми цей год вносимо. Я хочу, щоб на слідуючий год вже мене не вносили ці пропозиції. Щоб ви, як секретар, коли будете формувати, ви прописи. Куди нам треба? Давайте в регламент поміняємо. Куди нам треба прописати, щоб ви вже керувалися? Ви ж коли... Та підождіть. Ви ж коли комунальні підприємства, ви ж керуєтесь законом. Законі? Чого? А? Ні. Валентина. Який закон?
Який? В 20-му році. Зачем ну, 20-му році вже не рік ще. Два роки. Два роки ще. Валентина, я до того кажу, наприклад, комунальне підприємство, ви автомати включаєте, законом передбачено. Куди нам потрібно прописати, от як ви вважаєте, допоможіть нам, куди нам потрібно прописати, щоб ви вже керувалися тут законом, а тут вдруг вас Олексію просто не включайте, або заступники вам. Ну, ви ж почему-то не бачите. Владимирович, ви ж в любому просто, в любому просто. Голова попухла. Подождіть, в прошлом году у нас був дуже спорний якщо вопрос. Якщо є можливість не звітувати перед депутатами, я б не з радістю воспользуюсь, відкрито говорю. Тому що теж виходжу, ноги трясуться, переживаю. А це ви імпровізируєте? Ні, не переживайте. Сидіть на комісії, трошки мені легше. Процесі вже ж більше відповідають. От ви працювали, що ви виходили за трибуну, ви ж багато разів звітували. І що, ви не хвилювалися? Ну, звісно, хвилювався. Ну, так же Сергій Володимирович, він же людина. Ну, всі людина хвилюються. Я правда довго йду хвилююся, думаю, ну це людині взагалі свойство хвилюватися. Це того вона людина, що в неї є таке чувство, як хвилюватися десь там, якийсь страх, може, якісь емоції. Це все природне. Тобто, ми не за це балакаємо, ми балакаємо за друге. В якому рішенні необхідно прописати, щоб далі ви керувалися. Ви юрист. Ну, давайте юриста по замкану про допомогу. Юристку? Куди? Ну, підскажіть, у вас досвід 30 років на цій посаді. 58. Ні, ну, скажу, що ти його радість. Знову юриста нема. Та не трогайте його, він займається. Та хай він займається. А що юрист? Звіт, приймаємо чи ні? Да, ну... Ні, звіт то приймаємо, тільки ж ми вже тільки звіт приймаємо. Пропозиції ваші будуть. Пропозиції. Роман Ігорович. Пропозиція, знову, я кожен раз це попугаю. Тобто, у мене... В розрізі. Окремо. Ну, в розрізі, так. Да. Нічого страшного нема. У нас же ж... Так, а що, секретаря ж нас вона і так готує концевод. Ну, тобі ще жалко, що секретаря ти не хочеш побачити ще раз. Так ні, кожен не бачить. Ну, так слава Богу. Ні, я так не даю. Чого ти переживаєш? Я не переживаю. Ну, носи вже не трусяться. Там на колкочку варив його, вона немає. У мене, ну ще раз, Мадіна, давайте якось, що ми можемо зробити, щоб куди ми можемо внести зміни чи якісь в яку процедуру, щоб на слідуючий напрацювати. Скажіть, ми несемо. Просто може, якщо в регламент, ми можемо прямо на цю сесію, ми ж зміни в регламент носимо, ми можемо прямо сюди внести. Давайте опрацюємо. Да, добавимо і все, щоб кожен год вони звітували в першому кварталі, наприклад. Нічого тут такого немає. І все. І ви себе будете прикривати. Тобто ви ось взяли по факту, є регламент, є його виконуємо. Почерк. Да, почерк, значить, пожалуйста. Кавалерія, а друг зараз звітувати ставить. Та ну вас слухати, це время займати не надо, ви звітуєте. І таке може. Николай Миколаївич, що ви такі сьогодні вірите? Лучше кожен раз переспросити. Конечно. Чи хоче депутат запитати? Якісь рішення переспросилися на вас. Ні, так ми ж не хочемо слухати, що ось як прийшли, проголосували за, все, нас не хочемо слухати, а формально. Формально, спросимо. Виносимо на голосування, вносите пропозицію. Давайте за основу проголосуємо. Чи потрібна ця формальність? І... Обязательно. А як? Пропозицію... Ну і що це формальність? Ні, прийняти звіт. Це може бути формальність. Хто за основу голосуємо, хто за? Пропозиція. У мене пропозиція заступників міського голови, керуючого в розрізі, поставить звіт на перший квартал. І ну як попросити там надати доручення, як вам якось такої не надати допомогу, як роз'яснити допомогу тому, яким чином ми можемо систематизувати. Да, систематизувати, тобто, щоб подальшому ми не щоб воно автоматично то це було. Надати доручення секретарю Охтирської міської ради опрацювати питання щодо подальшого заступника щодо подальшого включення звіту заступного да. Та чого в сьогоднішньому году ще не буде що за сьогоднішнього року. Що, 20-му ось останній документ щодо подальшого звіту заступників. Може ви, ну, за чим вас було нагружати? Можна сказати, ми в регламент. Ось регламент є, щоб ми поліз раз не поліграти. Ми з голоса очік несли все. І всі щасливі, всі довольні. Я прийду, всі крові хотять. Всі щасливі. Приємний стан. Заступник, це наша воля, це наше обличчя. Заступників, коротше.
Секретарь не так є. До мене секретаря немає вопросу, вона і так стоїть у звіті. Ну, значить, все одно. Хорошо, щоб вона не виключалася. Ну, закони випаде з собою, бачиш, вона поссориться між собою. Це хорошо. Так я ж так щорічно звітую. Ну, голосуємо, ребята. Давайте. Значить, я товариші. Бачите, ви ж нам самі підказали, в регламенті написали. Позиція Маслара Маленєвича, хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Всі стали? Логічно. Я ж не проголосував. Тепер в цілому. Буду вам в цілому березні місяці надавати точно ж таку інформацію. А зачем березні місяці? Ми ж там же не кажуть, що ви дожні в першому кварталі. Ви дожні на слідчий отпуск зідвані. Можете так само працювати. У грудні місяці. Так. Заступники дуже проголосували. А за що пропозиція, що зараз на перший квартал? За рік, правильно. Зараз ти дав... За рік не у грудні, а за рік не у грудні. Зараз ми дали секретарю, щоб вона підготувала це, що там куди там треба буде внести. Чи в регламент. А тепер ж твоя пропозиція о тому, щоб звітували на цей ось десь. Ну сюди внести зміни, так? Ну сюди і далі працювати. Да. Це другим треба. Ну давайте другим, так. Валентина, тому що по поводу зарі, заступники повинні вже в наступному році прозвітувати у першому кварталі за те, що пройшло за цей рік, за 18-й. Бо якщо ми зараз... А я в грудні. Ну ви в грудні, бо ви в цьому році звітуєте за цей рік. А вони ні, вони повинні. Бо ви їм хочете зараз протяжку зробити. Вони у першому кварталі за 18-й не прозвітують. Звісно, хочу, вони мої колеги. Це було б не порядно з моєї сторони. Треба включати однозначно. Звіти, так, перший квартал. Якби ж не робилось нічого. Так, все робиться, все. Заступники, коротше, справи окремо, в чому. Ви ж уговорюєшся всім другом. І Рома теж. А що я? Ви тільки так думаєте. Так, тепер в цілому. В цілому дане рішення. Тобто ми проголосували внести зміни на слідуючий і плюс рекомендувати, щоб ви там... Все, в першому кварталі. Тепер у мене є пропозиція. Є питання до мене? Вообще немає. Бо ви завжди доступні. Утром, днем, ночью, в обід, набрали завжди. Олег Васильович мені колись зробив зауваження. Скажіть. Що я йому дзвоню, а мене заклинив телефон на його номер. А я ж пойму, мені дзвонить, я збрасую щось там уже. Призванюю, теж збрасую. Опять, та що таке? Чи що случилось? Заклинило. Обід, обід, обід. А що, ви аккуратно? У мене прохання. Я, ну, прокопала. Хочу повернутися до розгляду питання про реорганізацію Охтирської ЦРЛ, склад комісії. Хочу внести пропозицію, бо тут відділ охорони здоров'я трошки таку комісію склали, яка малопродуктивно буде працювати. Там нема кому працювати, розумієш? Треба, щоб була людина компетентна у матеріальних цінностях, у всьому, тому треба... Валентина, а хто це така людина буде, що ви кажете, компетентна? Більченко Марина Олександрівна, заступник головного бухгалтера. Вона відповідає і керує за матеріальний відділ всієї ЦРЛ. Так, давайте внести цю. Потім немає ні інженера в цьому складі комісії, ні заступника з господарської частини. Ну, от, медична сестра, яка відповідає... Оксану Владимирову відповідає. Оксана Владимирова. Валентина Семеновна, у мене було декілька зауважень. Чи має право бюджетна комісія втручатися і вносити свої пропозиції? Я думаю, що вона не має цього права. Перше. Ми можемо це рішення відправити на доопрацювання і рекомендувати їм включити оцих опрацювати це питання. Вони нам подають і ми включаємо. А так, щоб ми бюджетна комісія якихось людей включала, ну що всім, фахівці. Чи в нас є на це право? Ну, значить, тоді може відділ охорони здоров'я хай доопрацьовує і на сесію видасть нам новий склад комісії. Це побажання треба, давай. Там якась доручення. Тобто ми повинні попереднє голосування скасовуємо зараз. Ні, нічого не скасовуємо. Ви розглянути рекомендації. Ми надаємо рекомендації і все. Так, якщо ми вже розглянули, затвердили, що все нормально, все устраює, тепер час ми повернемося. Поверніться до Віктора, надайте пропозиції. Ну, хорошо, давайте повернемося. Ми їм даємо, рекомендуємо.
Проєкт рішення ви виніс. Да, все, але да. Тут пропозиція повернутися і це, або надайте пропозицію їм, що хто за пропозицію повернення до розгляду рішення. Значить, Оксана Володимирівна, у мене пропозиція така, члени комісії включити, там є заступник головного бухгалтера, який веде, курирує матеріальний відділ. Це Більченко Марина Олександровна. Інженера із обладнання, там, я знаю, в них вже закріплено там по якимсь, ну, особу я не можу назвати, бо я не знаю обов'язки. У них там є 4 чи 7 інженерів, значить, який по обладнанню, значить, бо буде передаватися обладнання, людина повинна в цьому розібратися. Заступник з господарської частини, це чи яка там посада в нього, чи завгост, чи не знаю, не можу я сказати. Чому так багато? Навіщо їх скільки додати? Так оце люди, які повинні працювати, а їх там немає, Валентина Івановна. А там є собакар. Семеновна, можна ще спросити на собакар? Собакар має право, вона ж представляє. Ні, вона представляє, так, да, да. Ну вона ж не буде працювати. От усі талмуди писати, оті інвентаризації. Скоріше, всього, матеріально відповідальне лицо, він не може бути. Конечно. Ну це до вас треба вчити. Він не матеріально відповідальна особа. В них є матеріально відповідальні особи, він тільки ними керує матеріально відповідальними особами. Він ними головна медична сестра, медикаменти. Усе повністю. Ну так. Один бухгалтер, який буде виконувати за всіх, ми 10 чоловік комісії, а один, який буде працювати в цьому напрямку. Там повинна бути рабсіла, яка повинна це все оформити. А її нема в комісії. Та бухгалтер. Ну як бухгалтер? Це їхній оброк. Відділ відділ кадрів, так. Заступник один, і все, а остальні? Ну, вони ж не окремо, вони ж в складі лікарні. Це тривучий склад, який дасть команду. І буде так особи зроблено, не зроблять. На нагорам дається результат. Ну, хоча б оце інженер і матеріальщик, заступник по матеріалу. Там ви включили Порубай, яка займається звітністю. Вона взагалі до матеріалу, до зарплати, до взагалі ні до чого. Вона тільки в неї строго звітність. Все. Как бы вот. Ну хай вийшло. Ольга ж Анатоліївна не буде засучувати рукава і писати там. Чи ми зараз це коректуємо? Давайте на допрацювання. Роман Євгенійович. Воно повинно пройти по сесії, бо ми до нового року повинні його оце рішення, щоб вже воно набрало чинності отам згідно постанови. Щоб вони встигли заключити ті контракти, чи я не знаю, що там. Просто ми говоримо, ми зараз таку, що це фінансово. Хай вони допрацюють, і ще раз ми перед сесією збираємося за нами. Ні, давайте дамо доручення. Давайте. Просто новий склад комісії, хай вони підготують, і до цього рішення, яке ми прийняли, вже на сесії прийняли, на правову комісію, новий склад комісії. З учетом поважань, пожалуйста. Олег, ти що, за? Да. Умови оплати службового. Ну, на інженера. А що, щось помінялося? Ну, хоч за основу прийняли. Ну, Більченко і ця... А допрацюють, як можна, приймати. А що допрацюють? Ну, Ольга Анатоліївна працює чи злопрацює, задалі вам. Може, когось матеріальщик, бухгалтера, який веде матеріальщик, а не Порубач. Прийміть за основу, не дайте свою конкретну прапоракінту. Просто виключіть Порубай, включіть Більченко і плюс бухгалтера одного. Та ми ще ж собираємо, буде А чого? Бюджет міста. Ще бюджет програма. І ще ми соціально-економічну переглянули. Вчора поспішили вже. Давайте, бачимо все. Соціально-економічна там переглянули. Чого? Валентина Семеновна, повернеться до питання по платі. Валентина, я не планую нічого повертатися, я проголосую. Ми вже пройшли, у нас по порядку йде. Для чого? По оплатити міського мови. 80% ну, неправильно. Пропозиція ваша, комісія. А я вже сказав. Проголосуйте. Ага, так вам, щоб заслугу прийняли. Допрацюйте, внесіть нам на бюджет, ну, 35 і ми проголосуємо. Хорошо, так?
Якщо ми на комісії розглянемо, це буде формальність. Ви скажете, на комісії розглянемо такі зауваження. Ми будемо одну. Люди на маленькі, не дай Бог. Тебе зацепити. А на що це нічого? А на час навчання? Стоп, стоп, стоп. Коля. Коля.